Список тих, хто не визнає анексію Криму, з'явився на сайті так званої Суспільної палати Криму. Її керівник, колишній заступник голови Верховної Ради Криму Григорій Іоффе заявив про формування досьє Криму-ненависників тиждень тому. За цей час колаборанти внесли до списку відомих акторів, журналістів, суспільних діячів України і Росії. Ми зустрілися із кількома фігурантами списку, кримчанами, що були вимушені виїхати з півострова, аби дізнатись їх думки, чим може обернутись поява списку. Досьє Криму-ненависників. Так прозвали автори список тих, хто не визнав анексію півострова. Прізвища цих людей вже з'явились на сайті так званої Суспільної палати Криму. В досьє письменник Борис Акунін, який назвав анексію крадіжкою. Акторка Ліля Хіджакова, яка охрестила оголтілими тих, хто леметує «Крим наш». Кінорежисер Олександр Сокуров, який заявив, що через приєднання Криму у Росії будуть страшні збитки. У цьому списку і журналіст Олександр Янковський, який був вимушений виїхати з півострова 4 роки тому. Внесли всіх людей, які просто обладають критичним мишленням і які способні так объективно оценивать то, что происходит на самом деле на полуострове. Не оперировать теми бравурными какими-то речевками, значит, лозунгами того, что там в Крыму все будет хорошо, а может быть даже еще и лучше будет. На кшталт миротворця, але без персональних даних. Так анонсували досьє його автори, колаборанти з так званої Суспільної палати Криму. Та коли до миротворця вносять порушників закону, тих, хто визнає анексію чи відвідує незаконно Крим, то до кримського досьє потрапили люди, які не зрадили батьківщині та були солідарні зі світом, який визнав анексію незаконною. Серед них кримський політик Андрій Сенченко вважає, автори цього досьє і є кримоненависники. Одни и те же люди сначала заглядывали в глаза коммунистам, да, а потом, ну вот условно говоря, когда Ющенко стал президентом, то они аплодировали Анатолию Матвиенко. Дальше они спали на коврике по очереди у ставленников Януковича в Крыму, у Джарты, потом у Могилева. Теперь у них появились новые хозяева. Поэтому это люди, еще раз повторю, без чести, без совести, без убеждений. Список – новий засіб тиску на кримчан, вважає ще один фігурант кримського досьє, ректор Таврійського національного університету Володимир Казарін. Мешканці півострова, які раділи окупації, ходили на референдум, кликали війська Путіна, все більше розчаровуються в кримській реальності та намагаються протестувати. Так от цей список для них, щоб бачили, що в ньому можуть опинитися і вони. Убедить людей в царстве благополучия уже нельзя. Этого царства благополучия в Крыму не наблюдается. Именно поэтому нужно запугать людей, нужно заставить их замолчать, чтобы они даже в социальных сетях ничего не писали. Уж очень много стало акций гражданского неповиновения. Наразі у списку 22 відомих українців та росіян. Колаборанти постійно моніторять ЗМІ і обіцяють досьє поповнювати. Вікторія Бойко, Микола Проскурін із Лямпінка, Заман, АТР.